Убив так, що й медики не врятували. Черкаські лікарі тиждень боролися за життя пенсіонерки, яку жорстоко відлупцював чоловік. Старенька померла, а її родичі вимагають негайного покарання для садиста, бо, кажуть, бояться і за себе. Продовження в сюжеті. Вона лежала вся в крові, і він... кричав, він мене збив. Онук загиблої пенсіонерки не приховує сліз. Каже, прийшов навідати стареньку, бо в той не відповідав телефон. Бабусю знайшов у такому стані, що й лікарі жахнулись. Оперували до 11 вечора, вирізали селезенку, печень, у нього 14 ребер сломано. Кості носові війшли в мозг, все повністю лице синє, голова синя. Попри намагання лікарів, жінка прожила ще тільки тиждень. Родичі загиблої переповідають. Про те, що співмешканець підіймав на неї руку, бабуся розповідала. Та піти від тирана не наважувалась. На агресію з боку чолов'яги скаржиться і донька померлої. Він взяв железну табуретку, почав бити мене по всьому тілу железною табуреткою. Этого теж було мало, потім він взяв мене на диван, почав мене бити, короче, вже руками просто, тупо. Я не знаю, може він вже устав, я не знаю. Ну, як-то мені вдалося вирватися з останніх сил. Я вирвалася і біжала по вулиці, по всім сусідам, яким-то мужикам забіжала, вони мені визвали скорую допомогу і міліцію. За що познущався над дружиною та навіщо тримає в остраху її сім'ю, журналісти хочуть з'ясувати у самого Розбишаки. Та вдома його не застають. Небагатослівні сусіди загиблої говорять неохоче. Мовляв, сварки подружжя інколи чули, та агресії від чоловіка нібито не бачили. Нормальний мужик, завжди допомагав. Агресії не помічали за ним? Не помічав. Подробиці і причини сімейних конфліктів тепер з'ясовують у поліції. Жорстоке побиття 70-літньої черкащанки там підтверджують. Вона отримала тілесне ушкодження від свого співмешканця, зараз знаходиться в лікарні. На неї час, на жаль, жінка померла від отриманих тілесних ушкоджень. За даним фактом, поліція відкрите кримінальне провадження стається 21 частини 2. Там передбачено 10 років позбавлення волі, це нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Проводять відповідні слідчі дії, експертизи. Рішення про міру запобіжного заходу для підозрюваного прийматимуть опісля всіх висновків лікарів. Та рідні загиблої переконані, ув'язнити чоловіка потрібно негайно. Переконані, він небезпечний і здатен на неабияку жорстокість. Непонятно, що чоловіка у цього в голові, да, і він неадекватний, просто неадекватний. І збити стареньку бабушку, больну, це вже просто треба бути таким звірем, що я просто не знаю. Я не хочу, щоб цей людина знаходився на свободі. Я боюсь за життя своїх близьких, за свою життя. Я не можу спокійно жити. Ірина Куйбіда, Віка, новини.